Різанина через парковку, здешевшення оплати за комірне та відповідь київських автолюбителів Харкову. Про це розкажемо в СТН. Добрий ранок. Обмін полоненими між Україною та так званими ЛНР і ДНР таки відбувся. 14 заручників відмовилися повертатися до квазіреспублік, 127 затриманих передали бойовикам. Натомість свободу отримали 81 українець. Їх з них, за словами президента, шестеро залишилися на окупованій території, адже там їхні сім'ї. Дехто був у полоні майже 4 роки. В аеропорту Бориспіль полонених зустрічав президент Володимир Зеленський. Під час спілкування з журналістами він зазначив, що перша частина домовленостей нормандського формату виконана. Люди вдома. І як ми говорили, так і зробили. До Нового року. Тому зустрічати будуть Новий рік в сім'ях, вдома, з батьками, з дітьми. Це прекрасно. Я щасливий. Ми розуміємо, що дуже багато наших людей ще на території Російської Федерації і всіх багато із Криму перевезених. Це інший трек, яким ми зараз теж займаємось. Відповідаючи на запитання журналістів, Володимир Зеленський також прокоментував передачу бойовикам беркутівців, які перебували під слідством. Не було вироків суду, 5 років. Що двоє з них були під домашнім арештом. Так, не такі, як наші, не худі, не, вибачте, бити іншими людьми, а нормально, дуже непогано жили ці 5 років. Тобто двоє людей було. Чому були без вироків, ми розберемось. Це ніяк не буде впливати на справи Майдану. І якщо б вони залишились, ми б не отримали наших розвідників, не отримали хлопців, які захищали, вибачте, які були в Дебальцево. Якщо б в мене було ще 100 беркутовців, і мені б запропонували одного розвідника, одного, я б їм віддав 100 беркутовців і повернув би живого розвідника. Обмін полоненими між Україною та так званими ЛНР і ДНР привітали канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Еммануель Макрон. Вони назвали це позитивним кроком. У Вишневому розшукують підлітка. Дем'янові Борозенцю на вигляд 12-13 років, зріст 1,55 м. Хлопець був одягнений у чорну куртку та темно-зелені штани. Якщо бачили його, телефонуйте на 102. Заступився за жінку та отримав ножем у груди. На подвір'ї житлового дому у Голосіїві між мешканцями виник конфлікт через неправильно припарковану машину в дворі. Двоє чоловіків почубилися. Під час конфлікту нетверезий горе-паркувальник встромив ножа у свого сусіда, відтак утік на власних «Жигулях». Коли ж нападника затримала поліція, він заперечував, що перебував за кермом. Постраждалого ж ушпиталили зрізаною раною грудної клітки. У новорічну ніч у Києві громадський наземний транспорт працюватиме навіть довше за метро, а фунікулер – взагалі цілодобово. Побачити детальний розклад роботи можна на сайті «Київпастрансу». Підприємство звертає увагу, що рух тролейбусів, які курсують до Майдану Незалежності, зміниться завтра, а також 1 та 7 січня. Тролейбус номер 6 курсуватиме від Мінського масиву до станції метро Лук'янівська. Тролейбуси номер 16 та 18 будуть довозити пасажирів лише до Повітрофлотського шляхопроводу, а в центр вони не заїжджатимуть. 155-й, 550-й автобуси, а також автобус за маршрутом 27-го тролейбуса знову курсують Шулявським шляхопроводом. Про це повідомили у «Київпастрансі». До відновлення руху Шулявським мостом також готуються 22-й, 27-й, 30-й та 42-й автобуси. І нагадаю, 28 грудня, як і обіцяв мер Києва Віталій Кличко, рух Шулявським шляхопроводом відкрили. Далі планують знести 5-й цех заводу «Більшовик» та побудувати з'їзди на проспект Перемоги. Вони мають бути готові до кінця літа. 17 ялинок викрали зі скверів Солом'янського району. Про це повідомили в управлінні зелених насаджень. Крадії не посоромилися навіть камер відеоспостереження. Не зупинило вандалів і те, що міські ялинки оброблені репелентами, через що при кімнатній температурі видаватимуть неприємний запах.
У січні в платіжках за тепло кияни побачать суму на 20% меншу, ніж зазвичай. Про це заявив Віталій Кличко на колегії КМДА. Кличко зазначив, що місто робить усе можливе, щоб провести модернізацію теплоенергетичного комплексу столиці, яке вдалося повернути в управління містом після тривалої оренди. Також знизити вартість опалення допомогло подешевшення газу. Майже 57 мільярдів гривень кияни витратили на продукти з січня по вересень. Про це йдеться у повідомленні Київстату. Найбільше грошей жителі столиці виклали за алкоголь – майже 9 мільярдів. За молочні продукти заплатили майже 7 мільярдів, а на хлібобулочні та кондитерські вироби витратили трохи більше 5 мільярдів. Серед непродовольчих товарів лідерство тримають автомобілі та запчастини до них. За це кияни виклали майже 11 мільярдів гривень. На одяг та фармацевтику жителі столиці потратили по 8 мільярдів. 70 котів та 7 собак. І все це у двокімнатній квартирі киянки Тетяни Литвиненко. Тварин, які лишилися на вулиці, жінка рятує від холоду та хвороб. Свою квартиру добродійка називає притулком «Другий шанс». Що змусило жінку, яка все життя працювала інженером, перетворити власну оселю на прихисток, дізнавалась Віталіна Гоєнко. У двокімнатній квартирі на Межигірській проживає 70 котів та 7 собак. Всі вони чисті, доглянуті та привітні. Коти й собаки скрізь – на кухні, в туалеті та навіть у шафі. Ось це кефір лежить. Ось це Ніке сидить, прячеться. Вон сидить кука. Господарка притулку каже, у тварин немає чіткого поділу на територію, всіх об'єднала спільна біда, вони опинилися на вулиці. Після 2014 року, коли повисилися услуги ветеринарів, на вулиці з'явилося дуже багато виброшених домашніх котів. У мене була одна кошка, але у мене були ще собаки. Собаки, які попали ко мені після футбольного, мирового футболу чемпіонату, яких не дотравили. Пані Тетяна зізнається, надмірна любов до тварин завдає чимало клопоту. Втім, пройти повз хвору тварину не може. Я одного підібрала, другого, третього, і так пішло, пішло, пішло. А потім я просто, от, допустимо, коли я йшла і бачила, що вже сидить животне явно з температурою, тобто, яка нуждається хоча б вводом антибіотиків і противовірусних, я їх теж, звісно, підбирала. Догляд за тваринами потребує не лише часу, а й багато коштів. Приміром, один день існування такого притулку обходиться пенсіонерці щонайменше 1000 гривень. Це й витрати на наповнювачі та їжу, левова частка грошей йде на лікування чотирилапих. Притулку чимало котів із нирковою недостатністю. В день уходить 4-5 мішочків піска по 5 кілограмів. Це, вважайте, будемо вважати, 4 умножити на 50 гривень. Тому що, допустимо, заказувати піски в магазині, щоб привозили велике кількість, я не можу теж по деньгам. У мене, як з'являються гроші, я бігу в магазин, покупаю піски. Вот. С'їдають вони около 6-7 кілограмів, тому що у мене ще на вулиці котів десь 40, я кормлю. Допомогти притулку вирішили одному із столичних садочків. Там організували тиждень доброти. Ми у соцмережах побачили притулок, який потребує допомоги. Тому зібрали різний корм для собачок, більше для котиків. Там є вітаміни, є навіть іграшки, діти зібрали для котиків. Хто вважав за потрібним, що принести, ми все приймали, бо тому що доброта – це те, що треба виховувати з маленьких. Це для котиків у гостинці. Пані Тетяна дуже вдячна за несподівані дарунки для своїх хвостатих підопічних. Вчинок вихованців дитсадка розчулив жінку, яка щодень демонструє, як на маленьких добрих справах тримається світ. Віталіна Гоєнко, Володимир Барков, Володимир Пішуков, телеканал «Київ». Міська лікарня ветеринарної медицини роздаватиме ОСББ, ЖЕКам та керуючим компаніям біопакети для прибирання за чотирилапими. Ветеринари підготували 150 наборів собача прищіпка, щоправда, отримають їх лише по 3 на будинок і винятково юридичні особи. Тож до комунальної ветеринарної клініки має звернутися балансоутримувач будинку. Акція має назву «Під ногами буде чисто».
Запрошуємо вас провести 2019 рік разом із телеканалом «Київ» завтра від 7 ранку. В нашому ефірі святкові інформаційні марафони. Журналісти та ведучі підготували для вас не лише багато інформації, а й чимало подарунків. Буде інформативно та цікаво. Приєднуйтесь до нас із самого ранку. Зустрінемо 2020 рік разом. І на цьому поки що все. Наступний інформаційний випуск об 11:00. Нині ж Руслан Вініченко опише ситуацію на столичних автошляхах. Руслане, вітаю знову. Я тебе вітаю ще раз, Олександро. Так, розкажу зараз все про затори. Сьогодні взагалі день навпаки. Якщо зранку заторів взагалі не було, то просто зараз в деяких місцях не проштовхнутися. Докладніше за секунду.